До редакції М-студіо ще в червні надійшов лист з проханням звернути увагу на стан мосту, який проходить в сторону ринку Гід. Як стверджували автори листа, місто в аварійному стані і при його перетині можна постраждати. Наші журналісти тоді пройшлись по мосту і оглянули пошкоджений тротуар. Дійсно, нога людини без перешкод потрапляє в щілини. А якщо це темна пора доби, то травмуватись можна без проблем. В аварійному состоянии. По цим мостом уже і тяжко ходити, тому що може щось впасти. Некоторим людям може вже і падати. Це місто, як і всі інші на території Мукачева, перебуває на балансі міста. Опікуватися ними має територіальна громада в особі міської ради. На час зйомок репортажу нашим журналістам пообіцяли розповісти про плани щодо реконструкції найближчим часом. Очевидно, цей час поки не настав. У червні нищівний градобій змусив звернути на себе увагу мешканців багатоповерхівок, яким набридло оббивати пороги чиновників. На окружній та першотравневій набережній справжня катастрофа з дахами. Як наслідок, цвіль, обвалена штукатурка та проблеми зі здоров'ям. Як пообіцяли мешканцям у міськвиконкомі, вирішити проблему так досі нічого з місця і не зрушило. Руками жалуємося, пишемо, а підписки і більше ніяких від цієї молодої європейської команди не є. Навіть не ходять. То їхня робота піти. Я плачу 70 гривень за квартиру. За що я плачу? За що? 55 років вдома, я тут проживаю, 47 років. Нікуди взагалі не був. Тлем дай гроші, все, більше ніч. Безобразие твориться, то і все. Це не держава, а... От я так кожен раз збираю цю воду, то страшне. Я вже, чесно і слово, вже... Сили немає в людини. Поки тривають бюрократичні процедури та запевнення, що документація на стадії виготовлення, ситуація в цих будинках змінюється. Правда, лише на гірше. Нагадаємо, згідно закону України про житлово-комунальні послуги, виконавець послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, власник комунально-житлового фонду міста, згідно статті 1, міська рада в особі управління міського господарства як балансоутримувача багатоповерхівок. Згідно пунктів 5 та 6 статті 24, вони зобов'язані забезпечити умовами для своєчасного проведення капітального і поточного ремонтів відповідно до встановлених стандартів, нормативів, норм та правил. Забезпечити належну експлуатацію та утримання майна, що перебуває на його балансі. Абонплата не спроможна перекрити навіть видатки на електроенергію Мукачівського водоканалу. Підприємство збитково, можливості реанімувати його немає. Фактично кошти вилітають у трубу. Ми збираємо, образно говоря, 2 мільйони гривень в місяць. Вартість електроенергії, яку споживає водоканал, 1 900 000. Тобто ми фізично не можемо платити, бо є ще фактор заробітної плати. Тобто з цього 2 мільйонів, які надходження йдуть від людей, я закриваю людям заробітну плату, то виходить 1 200 000. Так? 300 тисяч у мене з цих 2 мільйонів іде, це є пільги і субсидії, які прямиком йдуть на енергосеть. Тобто вже ми маємо 1,5 мільйона. Я вже вільних коштів залишаюсь, у мене є 500 тисяч. Електроенергія, така, яка не входить на скважину, тобто реактивна, 100 тисяч. Бензин, який дорожає, тобто в районі 100 тисяч. Плюс ці всі запчасті, плюс техніка, яка старше вас однозначно, десь мого віку. Тобто кожен день у мене ламаються трактора, у мене треба мені, розумієте? І плюс ці всі труби, то все мені треба закупувати. Тобто у мене на якісь капітальні вкладення йде там, ну, при теперішніх цінах, ну, 200 тисяч – то копійки. Стара техніка, багатомільйонні борги, постійні проблеми з проривом мереж, ремонтні роботи, які потребують величезних коштів. Питання, яке хвилює містян не менше. Тим часом на казначейських рахунках Мукачівської міської ради знаходиться 50 мільйонів невикористаних коштів платників податків. Ці кошти, які знецінюються з кожним днем, очевидно, стали б у нагоді на вирішення тих чи інших проблем, які турбують містян. Але чомусь дослухатись до звернення пересічних громадян, імовірно, у міській владі не можуть або ж не хочуть.